У Приазов'ї почала діяти програма Міжнародного комітету Червоного Хреста. Жителі фронтових селищ забезпечують усім необхідним для ведення власного господарства – від лопат до худоби. Репортаж Геннадія Вівденка. Тут колись було елітне селище, дачі мешканців Маріуполя, місцеві займалися господарством. Тепер тут залишилося лише з десяток мирних жителів. Але їм також треба якось допомагати, причому елементарними речами. Жителька селища Водяне радо демонструє нове знаряддя праці для свого прифронтового роду. Лопата якась у вас особлива? Так, нержавійки, по всій відомості. Інструменти привезли сюди волонтери Червоного Хреста. Чоловікові Людмили подарували 3 баранів. Василь тепер буде розводити цих тварин. Така гуманітарна допомога для розвитку індивідуального сільського господарства дуже доречна, бо на роботу їздити звідси мешканці не можуть. У Миколи 30 кіз. Допомогли й йому. Доставили доїльні апарати та корми. Я їм до землі кланяюсь. Ви що? Во-первых, апарат привезли. У моєї жени вже руки відказували доїть коз. Да взагалі Красний Крест, я не знаю. Це, мабуть, Бог послав, що ні. У Зої усього 3 кози, решту 7 вбило осколками під час ворожих обстрілів. Тварини і зараз чутливо прогнозують черговий обстріл. Уже дивишся на них, як вони. Якщо з дому вбігають, то значить буде прильот к дому. Ну, в підвал залазиш, сидиш. Це селище дійсно тепер небезпечне. Місяць тому Геннадій дістав поранення на власному городі. А він розривний, осколочний. Тобто тільки вистріл. І, в смислі, грохот, потім я почував по поясниці, як будто мені доскою та сама. Оп. Червоний Хрест – єдина організація, яка їздить сюди. Селище – зона бойових дій, і тому закрите для решти світу. Ми стараємося як-то реагувати дуже швидко, якщо щось случиться, так як це дуже уязвимо, тобто, ну, як-то уязвимі люди, і тому ми повинні ще й більше уваги звернути як-то на нього. Подібну програму в Червоному Хресті планують започаткувати ще й для місцевих рибалок. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.